тижня урядом було схвалено законодавчі ініціативи Міністерства внутрішніх справ стосовно збільшення відповідальності водіїв за керування авто в нетверезому стані, про фото та відеофіксацію порушень та збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Ми побачимо, що зараз створюється з безпекою на наших дорогах. Вмирає більше людей, чим на сході України. Тому ми повинні підтримати всі ці ініціативи. Звертаюся до вас, пане Андрію Володимировичу, щоб ми після того, як вони будуть зареєстровані у Верховній Раді, дайте доручення, щоб було розглянуто на комітеті. І в четвер, в першій половині дня, ми можемо присвятити час для того, щоб їх розглянути і підтримати. Впевнений, у залі є більшість, яка підтримує те, що безпеку руху треба відновлювати в Україні.